Друзі, дехто каже, що це надзвичайно шкідливо, а хтось навпаки каже, що це корисно. От, наприклад, у Франції відносно недавно ввели урок вегетаріанства. Саме про вегетаріанство будемо говорити у студії «Файного ранку» з гостею нашої студії. І не просто будемо говорити, а будемо щось готувати смачненьке. Таня Семузь вже не одна. Так? Тіна Семузь. Боже, вона! Я так і знав, що вона відреагує на те, що я знову помилюся стосовно її імені. Тіна Семузь сьогодні у нас в гостях. Ми обрали її не випадково, тому що людина не тільки зможе поділитися своїм досвідом, а ще й спростувати певні кліше і певні міфи. І що ж це за таке маленьке ранкове енергетичне сонечко у нас у студії? М'ясо! Скажи нам, як тебе звати? Ми як хочемо з тобою познайомитися. Привіт. Магда. Дуже приємно. Магда, це Іра, мене звати Міша. Тобі як взагалі прокидатися зранку? Гарно чи не гарно? Подобається чи ні? Ні. Ти сьогодні легко проснулася? Легко прокинулась? Так. Так? А скажи, будь ласка, ти потім йдеш в школу? Так. А що ми зараз будемо робити? Ти знаєш, що будемо готувати сьогодні? Що ми будемо готувати і про що ми будемо говорити? Тільки не про м'ясо. Тільки не кажи, що про м'ясо. Вона не хоче, мабуть, видавати секрети. Так, це ще така своєрідна інтрига, бо ми бачимо тільки інгредієнти. Але в першу чергу в тебе, Тіно, хочемо запитати, скільки в тебе вже років досвіду вегетаріанства? Так, коли це все почалося? Це вже друга серія в мене вегетаріанства. І одразу скажи, я теж перед ефіром з тобою про це спілкувався. Воно так якось йде за правилами, чи це просто такий якийсь звичайний ритм? От ти кажеш, другий раз, другий захід. Я не розумію, що таке правило, я, чесно кажучи, не дуже люблю правила. Це другий захід, тому що перших 7 років я не вживала м'яса з 16 до 23 років, але я тоді дуже багато подорожувала і в кінці того всього зрозуміла, що на той час вегетаріанство навіть в плані якогось харчування десь по закладах, воно було настільки нерозвинуте, що я зрозуміла, що я живу на подорожуючи на хлібі і чаї. І того довелося обирати, скажімо, більше все-таки, не знаю, своє здоров'я, напевно, щоб мати хоч якісь поживні речовини. І оце зараз друга серія, вона триває вже в мене 3-4 роки, але вона абсолютно була логічна, очікувана, вона рано чи пізно вона стала. Перша серія була до народження Магди. Так. А друга? Ну, вона не зв'язана з народженням. Неважливо. Магда. Магда. М'ясоїдна чи? Абсолютно. Абсолютно м'ясоїдна. Тобто тут якихось... М'ясоїдна. Так. У нас, ми всі окремі особистості, і кожної свої смаки, це нормально. Тобто оці міфи, що вегетаріанці... Одразу ж про міфи. Мордують дітей, і вони там їм не дають чогось. Вони їсть все, що вона вважає. Звичайно, я там не даю кока-коли. Це вона мучиться. Так, я ще й кока-коли. Але ти любиш кока-коли. Але треба пити мало кока-коли, дуже мало. І слухати смали. Ми знаємо, що в суспільстві в нас така все ж таки побутує думка стереотипна, що це дійсно надзвичайно погано для здоров'я, це ж потрібно їсти м'ясо, тому що в м'ясі дуже багато білка. Чим ти особисто заміняєш оцей білок, який можна взяти з м'яса, так, якими саме... Білок не треба заміняти. Білок в рослинній їжі є абсолютно в такій самій кількості. Є декілька буквально мікроелементів, які є в м'ясі, яких немає, їх можна заміняти абсолютно якимись вітамінами, це вітамін В12, зокрема. Білок, якщо ми говоримо про білок, то це всі бобові. Це стільки білку, що ви м'ясо стільки не наїстеся, скільки ви їх з бобових. І причому, що менша шкода для організму, коли... І більший вибір, тому що бобових дуже багато. Це і горох, і соя, і квасоля, і бобові. Є що обрати. Абсолютно. Ти можеш робити з одних тільки бобових страви на цілий місяць і не будеш повторюватися навіть. Тіно, в період, коли ти і під час першого заходу, і під час другого заходу вегетаріанства, чи підчитувала, чи спілкувалася, чи були якісь острахи, чи не острахи, чи ти одразу це було таке відчуття, що, вегетаріанство це ж не якесь там... Насправді це абсолютно природньо, це абсолютно інтуїтивно. Якщо ви будете спілкуватися з іншими вегетаріанцями, то мало хто з них приймав ці рішення якось так, все, з завтрашнього дня я не їм м'ясо. Як правило, люди важливий. Просто вже зауважили, що вони практично не вживають м'ясо. Я навіть в ті періоди, коли десь могла бути присутня тварина їжа, я ніколи її не ставила. Вона ніколи мені не була настільки цікава.
цікавою, що я там прям як ну, я без куска м'яса не можу. Ні, це не так. Зрештою, ми знаємо про те, що є різні види вегетаріанства, якщо я не помиляюся, навіть 4 види, тобто від більше, так, можливо, від такого більш легкого варіанту до максимально строгого, якщо говорити про твій особистий вегетаріанство. Я, якщо цікаво, я розкажу. Є вегетаріанство як такого, ну, тобто є, якщо ми говоримо про невживання тваринної їжі, то тут слово вегетаріанство, воно вже абсолютно не охоплює нічого, тому що є вегетаріанство, це невживання, допустим, м'ясної їжі, дехто з вегетаріанців не вживає риби, морепродуктів, далі йде вже, ну, якщо ми йдемо там по обмеженнях, так, далі йде вже веганство, коли не вживається взагалі тваринна їжа, ні молочна, ні яйця, нічого. Абсолютно жодного. Так, далі вже, якби йде по, скоріше можна казати, що далі йде сироїдство, коли всі оці ж вже абсолютно рослинні продукти вживаються виключно без термічної обробки або з термічною обробкою не більше, ніж 38 чи 40 градусів. І далі вже не будемо говорити, тому що існує таке поняття як праноїдство, але це вже зовсім інша історія. Харчування енергією сонця. А, це щось дуже таке знайоме, але сьогодні… Ну, не будемо. Якщо говорити про раціон, твій звичний раціон, побутує знову ж таки міф про те, що вегетаріанство – це дорого. Що вегетаріанство – це дорого, бо потрібно постійно їсти бобові в сухому вигляді, чи багато різне, їсти. Зрештою, так, тобто міфів знову ж таки існує багато. Скільки коштує м'ясо, скільки коштують бобові? Не знаю, не купую ні м'ясо. Зовсім абсолютно ціни не порівнювані, ні. Я ще хотіла сказати, вегетаріанство – це, воно не йде окремо. Це, як правило, вегетаріанство, воно йде в сукупності з рядом інших факторів. Mm-hmm. Коли людина, скажімо, думає про навколишнє середовище. Живе способом життя не нашкодити. Це спосіб життя не нашкодити нікому, не нашкодити собі. І воно вже, якби, коли говорити з вегетаріанцями, вже абсолютно на одній темі, всі на одній хвилі. Там іде не смітити, сортувати сміття, я не знаю, допомагати. Воно саме по собі йде. Тобто, якщо ти не їсиш продуктів вбивства, відповідно, ти якби вже і розумієш, що це не добре в будь-якій сфері, вже далі, кажу, воно йде з цим сортуванням сміття дуже просто. Вже зараз я не знаю таких своїх знайомих, які не сортують. Ну, напевно, вже в моїх знайомих таких немає. Тобто, якщо ти хочеш охарактеризувати людину, та візьми декілька найближчих з її оточення. У тебе твоє найближче оточення якось так склалося. Ти підбирала тих людей, чи вони просто все життя були поруч з тобою, і ідеологічно десь ви схожі в цьому? Тут це не ідеологія, це спосіб мислення. Знову ж таки, спосіб мислення. Це абсолютно спосіб мислення, і це знову ж таки ти вже тоді більше там дбаєш про своє здоров'я, відповідно, ти більше дбаєш про навколишнє, ти дбаєш про дуже багато речей, і навіть не задумуючись про це, бо така сукупність іде. Тобто вже просто комплекс. Якісь, напевно, якісь інші люди. Ми взяли сьогодні такі так мінімальні інгредієнти. Та, нашим телеглядачам скажемо, що це рукола, це моцарела, оливкова олія, орегано, оливки, перець, помідор і огірок. Це такі базові, так би мовити, інгредієнти для салату, який ти... Бракує базиліку. Це твій сніданок, можливо? Бракує базиліку. Це обід. Бракує базиліку, моя провина, я забув взяти. Насправді це ніякий, а не якийсь там салат по рецепту. Взагалі салат – це все, що є в холодильнику, воно дається в салат. Якщо якогось інгредієнта немає, нічого страшного. Я взагалі люблю, коли в салаті дуже багато зелені, коли там оці всі кольорові там червоні там перець, помідори, вони губляться між руколою, базиліком, кропом, петрушкою, вони десь там, ти їх вибираєш. Ну, це салат такий абсолютно, мені коли мене попросили щось придумати, я думаю, ми не будемо тут зараз пророщувати зерно. Ну так, це і зрештою це надзвичайно швидко, так, можна швидко приготувати і абсолютно смачно. Якщо говорити про сніданок, який сніданок у тебе? І коли він, зрештою, розпочинається? Ми любимо ранкових гостей запитувати, коли починається їхній ранок? Мій сніданок – це вже дуже багато років, напевно, близько 20. Це велика склянка теплої води з медом і соком лимону. І все? Так, це дуже поживно, і воно абсолютно дає бадьорості, дає заряд, і ну, на цьому можна абсолютно спокійно дожити до обіду. Можна, звичайно, чимось ще там доснідати, але це вже ну, не важливо. Я ще знаю, що люди, які починають також свій ранок приблизно, як і ті склянки теплої води з медом і з лимонним соком, вживають продукти бджільництва, це перга чи пилок. Як ти ставишся до цих? Є просто люди, в яких на це алергія. Я добре ставлюся, ну, в мене, я взагалі...
Мед в мене має бути запасений, як в хомячка. Якщо в мене менше 5 літрів запас меду десь на кухні стоїть, то я вже починаю шукати, де мені його взяти знову. Так. Секретик. Якщо говорити про сорти меду, який улюблений, липовий, різнотрав'я, гречаний чи тут немає? Будь-який, напевно, крім соняшникового. Uh-huh. Це вже таке упередження uh-huh. до соняшнику. Салат. Що ми маємо зробити? Отак ви спілкуєтесь, а я швиденько нарізаю. В салаті основне, що я люблю, він повинен бути нарубаний грубими кусками. Ясно. Тобто дрібнесенько нарізати ні в якому разі. Мене в свою чергу цікавить той момент, чи розказуєш ти своїй малечі, що таке вегетаріанство, і чи жодного разу вона не хотіла спробувати. Можна її запитати. Магда. Магда, ти знаєш, що мама не їсть м'ясо? Як ти ставишся до цього, що мама не їсть м'ясо? Ти б змогла відмовитися від м'яса, не їсти, чи ти його дуже від ковбаски? Я не можу відмовитись, але я... Вона мені колись сказала, коли я виросту, мама. Що ти казала? Мовчи! Це секрет. Це секрет. Зрештою, я згадала... Я мамі казала, що завжди, коли я виросту і буду ходити до школи, а мама помре, то я можу з'їсти м'ясо і буду пити замість того, їсти оливки, салати. Так, такі далеко глянь. Дуже такі в неї плани. І пити кока-колу. Мама помре, вже можна буде пити кока-колу. Все буде дозволено. Згадали ми про той момент, що у Франції дійсно запровадили такий урок про вегетаріанство, і в їдальні практикують один день дітям давати саме їжу без м'яса. Так, тільки один день. Один угу. день, так. Як ставишся до такої ініціативи, якби таке запровадили в українській школі? Це було плюсом? Насправді, в школі, в якій вчиться Магда, там триразове харчування, і тільки так. в одному прийомі є якісь складники м'яса. Ну, тобто, говорити, що вегетаріанство – це щось таке, ну, зовсім окреме. Чи багато людей кожного дня їдять м'ясо? Ну, згадайте там свій сніданок. Яєшня. Там з помідорки чи омлет якийсь. Ми зізнаємося, чи ми не снідаємо, ми просто не встигаємо. Ми не встигаємо. Ви не встигли, мені взагалі здається, що ви тут, напевно, з вечора сидите. Ну, тобто, насправді, якщо згадати про те, як харчувалися наші предки, так, в Україні, м'ясо це ж було продуктом тільки для свят, коли забувалося свиня там два рази в рік, так, на, ну, там, три ще на празник. Ну, це дороге задоволення, зрештою, і зараз. І, власне, їли люди що? Те саме і їли. Тобто, вегетаріанство для українців є не чимось таким абсолютно дивним. Я скажу, що десь, можливо, і по селах, ну, зокрема, навіть моїх батьків, така і традиція залишилася вживати м'ясо тільки тоді, коли приїздять додому діти. Тобто м'ясо десь може і рівноцінно святу. Ну, тобто якийсь такий знак порівняння. Чому ми дивуємося? Можна ставити. Чому ми дивуємося, що вегетаріанці – це нормальні люди, а і не мають ніяких там інших... Чи були у тебе якісь такі, ну, курйозні ситуації з людьми, які, там, ну, припустимо, от... Нещодавно я опублікував у себе у соціальній мережі допис про те, що мені цікаво вегетаріанство, так? І одразу ж під дописом з'явилося багато дописувачів, коментарів. По них я визначав, як взагалі люди реагують, для кого це зелене світло, для кого хтось ще не визначився, але були радикально такі протилежні думки людей, які, ну, такі аргументи називали проти вегетаріанства, що, ну, що мені просто дивно ставало. Знову ж таки, міф про те, що молоді мами, які хочуть стати, зокрема, скоро мамами, їм не можна відмовлятися від м'яса. Бо була навіть така думка, одна дописувачка написала про те, що побійтеся Бога, якщо це нам дано, то чому від цього відмовлятися? Чи нам це дано? Я не знаю, чи я не знаю. Тобто... справа в тому, що набагато більше було б вегетаріанців, якщо для того, щоб їсти м'ясо, людині треба було б вбити когось. Так. Тому, якби, коли людина задумується про те, що, ну, те, що лежить в них на столі, воно колись б там бігало, мекало, кукурікало, можливо, навіть викликало якісь дуже позитивні емоції в цієї людини. А зараз от воно вже лежить на столі, його можна їсти. Але це особиста справа кожного. Тобто, я на відміну від. Ви ж бачите, в мене дитина абсолютно м'ясоїдна, це її справа, і я нікого... Я люблю більше оливки. Я, ну, засуджувати людину і тим більше там нав'язувати якесь своє бачення. Дуже багато... Під час вагітності
І я в тому числі. Мама харчується абсолютно інтуїтивно. Тобто їй, вона відчуває, що їй треба. Будучи вагітною, я їла рибу, я не їла м'яса практично зовсім. Я їла рибу, і коли мене питалася лікарка, ви їсте м'ясо? Я кажу, ні, зате я їм кожен день рибу. Вона каже, ну тоді м'ясо можна вже не їсти, бо в дитини так вже буде від фосфору світитися. Ну, це жарт. Так, в нас майже останній етап приготування нашого ранкового швиденького салату. Я думаю, моцарели можна більше давати, ми будемо його куштувати. Так, але я намагаюся її розділити, тому... Воно розділиться вже по ходу, там, під час приміщення. Як вегетаріанцю, чи комфортно вегетаріанцю у Тернополі? Чи комфортно, чи є заклади харчування, в яких ти можеш повноцінно харчуватися? Чи є навіть, зокрема, окремі заклади для вегетаріанців? Наскільки мені відомо, зараз є якийсь тільки один заклад вегетаріанський. До речі, я там не була. В нас був заклад, який саме позиціонувався як вегетаріанський, але це Тернопіль, тут немає такої кількості вегетаріанців, які будуть харчуватися там три рази. З точки зору комерційної, так, це невигідно. Він закрився, але є... абсолютно вже величезна кількість закладів, в яких більшість страв абсолютно вегетаріанські, або вони дуже нормально реагують на те, коли ти просиш надавати той чи інший інгредієнт. Я, наприклад, харчуюся часто в одному з закладів неподалік, і офіціанти вже чудово мене знають, і мені ж навіть не треба нагадувати, що мені просто не треба давати до тої чи іншої страви. Молоко. Я часто знаю, що ти любителька кави. Так. Чи ти п'єш каву з молоком, чи без молока? П'ю каву з молоком, але вже тривалий час прийняла рішення вживати безлактозне молоко. Безлактозне. Тобто я експериментувала з рослинним молоком, ну, воно в нас трошечки йде в ціновій політиці, таке, ну, досить недешеве. І зупинилась на безлактозному. Тобто це молоко з якого виділений цей природний цукор. Тобто воно таке, ну, корисніше, і воно не таке подразливе для кишечника. Кажи, бо ти ручку піднімаєш, кажи. Ну, я люблю золото. Олії можна давати так побільше. Більше, так? Добре, коли все плаває в олії. Так, достатньо. Вже не стікає на дно. Постівчувати я люблю без лактозного молока. І ми не дали солі. І какао навіть. Бо, зрештою, як же ж без солі, так? Сіль ми обов'язково додамо. Какао. Найбільше любиш какао, так? Так. Але також на безлактозному молоці. Ну так, очевидно, бо лактозного немає. Друзі, наш салат завершений, так, вже можна його смакувати. Про вегетаріанство дізналися набагато більше, тепер будемо поінформованими. І допоки ви будете дивитися наступний матеріал «Файного ранку», ми досолимо наш салат і дякуємо нашим гостям, які так рано прокинулися і до нас завітали. І поділилися своїми секретами і улюбленими своїми стравами. І розвінчали міфи для декого, хто вважав, що вегетаріанство – це ой-ой-ой, це так недобре і неправильно. Друзі, ставтеся критично, перевіряйте всю інформацію, дослухайтеся тільки до перевірених джерел і не мисліть якимись кліше.